Виконавчий комітет Золочівської міської ради 15 грудня 2021 року прийняв рішення про встановлення тарифів на послуги з централізованого водопостачання та централізованого водовідведення для населення та інших споживачів. Отож, виконавчий комітет міської ради вирішив, що з 1 січня 2022 року тариф для населення за 1 метр кубічний води становить на водопостачання 22 гривні 31 копійка та на водовідведення 21 гривня 20 копійок, разом 43 гривні 51 копійка за метр кубічний води.